визначає напрямок вітру, його швидкість, вологість повітря, атмосферний тиск та тенденцію його зміни. Все це робить невеликий прилад, який стане у нагоді снайпера. Волонтери ЄВЦ змогли придбати їх завдяки вашим донатам і вже відправляють на передову разом з Павлом, який їх доставить. Зачасто ми їздимо на бойові позиції до хлопців, там де гарячі направлення, возимо різне. Збираємо по запитам хлопців. На даний момент це зараз доїжджає елементи по збору на метеостанції, дальноміри і акумулятори. Тобто зібрали її, поки приїхало метеостанції, кожна із яких коштує 665 євро, десь 28-29 тисяч гривень кожна. І акумулятори приїхали. Це 1000 гривень за комплект, тобто 12 тисяч гривень витратили. Зараз єдиний волонтерський центр збирає нарації, які необхідні нашим військовим на передові для зв'язку. Ще в травні ми розповідали вам про цей збір. Щоб дати роз'яснення, для чого ж потрібні рації, на передовій телефонували до військового, від якого волонтери отримали цей запит. Зараз він знаходиться у шпиталі через поранення, яке сталося внаслідок нестачі зв'язку. Тому волонтери дуже просять долучитися до збору нарації. Будь-яка гривня врятує життя бійця. Окрім зборів, волонтери організували допомогу у вигляді продуктових пакетів для поранених та виведених поза штат військових. Завжди реагуємо на те, коли де слабке місце і хто потребує найбільше цієї допомоги. Тому в певний період ми прийняли рішення фондом, що хлопці, які поранені, які виведені поза штат, залишаються сам на сам зі своєю проблемою. Мало того, що на лікування йде певні кошти, треба якось утримувати сім'ю, потрібні гроші, на жаль. І ми вирішили видавати ці категорії населення, харчові ці набори, щоб хоч якось, по-перше, допомога, по-друге, це увага. Ми ж всі щиро вдячні хлопцям, що вони роблять. За продуктовим набором пройшов і Андрій. У 23-му році він став на захист країни. У Часовому Яру міна вибухнула поряд з ним. Чоловік отримав поранення голови та лівого плеча. Уламки перебили нерв. Зараз кисть Андрія майже не функціонує. Чоловік, дізнавшись про таку допомогу, прийшов отримати її. Пані Інна каже, що записатися на отримання набору можна за номером телефону. Зважаючи на те, в якому часі ми живемо, то ми розміщуємо цю інформацію у себе на сторінці Фейсбуку, але за телефоном, коли людина скидує нам форму номер 100, що ми розуміємо, що це дійсно ця категорія населення, ми запрошуємо вже до себе і видаємо під підпис, бо нам треба звітувати. Продуктові набори видають у співпраці з польським фондом Марти Гурецької «Ми з вами». У наборі консерви м'ясні та рибні, крупи, печиво, чай, каву та супи швидкого приготування.